Нагородження розпочали з хвилини мовчання за загиблими бійцями. Перед тим, як вручати орден, Микола Сальчук зачитував історію загиблого бійця. Відзнаку Володимира Магльони забирає його мати Оксана Збараська. Жінка каже, її син загинув на Донеччині в листопаді 2015 року. Тоді йому було 25. Якщо мене не стане, то ти будеш, тобою будуть люди гордитися. Будеш мною гордитися, що я герой України. Отак він мені сказав, але я казала, синочку, я чекаю тебе. 27 грудня вже мав бути його відпустка, він мав прийти, але привезли його в гробі мені додому. Володимир Борисевич отримав орден замість свого батька Василя. Каже, він загинув від кулі снайпера у 2015-му. Його не могли зразу забрати, бійці відтягнули в бліндаж і мусили відступити. Але тіло шукали 4 місяці. Віднайшли вже, потім по ДНК-аналізу дізналися, що у нас батько, і поховали вже все, що лишилося. Загалом посмертно нагородили 18 бійців. Далі відзнаки вручали українським військовим та волонтерам. Один із тих, хто отримав орден – Євгеній Шпак. Чоловік пішов на війну у 2016 році. Зараз начальник школи мінометників на Львівщині. Це дійсно приємна нагорода, тому що дану нагороду створив і придумав народ. Той, який ми на сьогоднішній день захищаємо. В'ячеслав Тєнішев – полковник запасу. Він теж отримав орден, каже, на війну пішов у березні 2014 року. Внуки, правнуки колись запитають, а де був тато, чи дід, чи прадід, де він був в цей період. Чи він сидів в кабінеті десь, чи на дивані, не знаю, десь в іншому місці може. І я навіть сумнівів не мав, мене всі зрозуміли, що я повинен бути там, де мої побратими, де моя військова організація, захищати Україну. Орден «Сталевий хрест непереможних» створили учасники російсько-української війни у 2018 році. Його вручають декілька разів на рік, розповів співзасновник Микола Сальчук. За його словами, цьогоріч відзнаку вперше вручали не у Києві. Її отримали 57 військових та волонтерів. Я розумію, що з умов пандемії дуже важко добратися. Це по-перше. По-друге, враховуючи те, що якщо це батьки загиблих, в них не завжди може вийти. І тому перший раз ми робимо це в регіоні. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.